Радості вам у Христі, дорогі брати і сестри. Нам дожається заупокійний день, і ми, священники, відчуваємо себе, на жаль, в ці дні більше служителями культа. Тими служителями, хто відповідає індустрії смерті, яку її називають часом в народі. А не тими молитовниками, які би могли би ми стати. Разом із тими, хто прийшов помінути своїх усопших. В чому проблема? Справа в тім, що я, як священник, зараз буду говорити про речі, з якими ми зустрічаємося кожного разу, коли десь на обрії видніється день спомину наших померлих. В ці дні люди особливо активізуються і згадують про свій обов'язок перед тими, хто вже відійшов. І кількість людей в храмі може бути збільшена. Дуже багато записок, дуже багато приношень. Але в чому специфіка цих приношень? Я в цьому переконався, особливо, коли мене направили вже на окрему парафію, там, де я став настоятелем. Я почав відмічати, як багато людей приходить на заупокійні служби, залишає свої приношення, залишає записки, залишає певні пожертви і відходить. Не вбачаючи за належне, за необхідне, за таке важливе для їхніх усопших, щоб прозвучала в храмі саме їхня молитва. Вони просять батюшку помолитися, і з відчуттям абсолютно виконаного обов'язку перед близькими вони йдуть додому. Повірте, це дуже-дуже нерідкісний випадок. Насправді, вся індустрія спомину наших померлих, на жаль, із глибокого інтимного моменту співпереживання того, що наші близькі, хто відійшов від нас, насправді не померли, а живі, що Бог не є Бог мертвих, а Бог живих, десь затирається. У нашій дехристианізованій свідомості, яка, на жаль, потребує воцерковлення нового входження в область Христа, нового входження в область традиції церковної. На даному етапі, в 20-21 столітті, забула про таку необхідну важливість твоєї особливої молитви за тих, кого ти любиш. Знаєте, я пам'ятаю навіть ті моменти, коли люди залишаються на традиційні заупокійні служби, які я завжди звершую перед вечірнім богослужінням. Така практика в нас у храмі. Тобто ми до того, як почати молитися Богові, перед кожним всенічним бдінням, перед вечірньою службою, завжди молимося за усопших. Це може бути або заупокійна літія, або повноцінна панахида. Люди деякі залишаються на панахиді. Тобто все-таки не залишають лише свої клунки, свої пакети, свої записки, а й стоять разом з нами і моляться. Я вже відчуваю, що це зовсім інший вид молитви. Тому що ті близькі, імена яких ми згадуємо вголос на таких заупокійних службах, вони потребують нашої сконцентрованої спільної молитви. Молитви церковної, молитви, якій би звучала молитва і священника, і тих, хто прийшов разом із ним розділити його молитослів'я. Але однак, коли просиш цих людей, причому просиш ніжно, просиш спокійно, просиш ненав'язливо. Ви знаєте, каже, у нас після зараз цієї заупокійної служби буде ще декілька годин, вечірня служба. Наскільки зможете залишитись? Залиштесь. На годину, на півтори зможете, на всі три години, скільки в нас завершується служба. Давайте продовжимо молитву, тому що сьогодні пам'ятний день. Сьогодні чи 9-й, чи 40-й, чи день народження, чи день смерті вам, близької людини. Давайте разом помолимося. На що священик, вочевидь, майже в кожному регіоні нашої країни почує. Батько, у нас гості, у нас трапеза, у нас вечеря заупокійна, і я маю бігти додому. І ось ми, як завжди, обираємо служіння столам, а не служіння Господові. Одного разу у житті моєї знайомої бабусі втрутилось горе. Вона втратила молоду, чудову онуку, яка загинула в аварії, її збила машина. І через деякий час вона до мене підійшла і з плачем почала розповідати про те, що вона так просить у Господа, щоб ця її онучка їй хоч раз явилася у сні, тому що вона за нею сумує, а вона до неї не приходить. І каже, до всіх інших наших родичів вона приходить у сні, а до мене не приходить. Я думаю, ви вже здогадалися, що ця бабуся була єдиною, хто постійно ходила в храм Божий і постійно сама вдома і в храмі звершувала свої молитви за упокій душі цієї спочилої її онуки. І душа усопшої її не тривожила. Незважаючи на бажання самої бабусі, наші усопші не повинні нас тривожити. Наші усопші тривожать лише тих, хто забуває про них і хто не молиться за них. Хто віддає комусь іншому право згадувати тих, хто відійшов. І от до таких вони приходять. До таких вони являються у снах, не начебто кажучи їм, не тлумачте мої сни, ці сни.
Не тлумачте, як я прийшов у сні, що було на мені одягнуте, чи про що я просив. Сни – річ не тривка. Але якщо ви в сні побачили кого-небудь з усопших, це може бути лише єдиним спонукальним для вас рішенням. Помоліться за цю людину. Тому що ті, хто відійшов до Господа, не повинні приходити до нас. Ті, хто відійшли, вони повинні насолоджуватися спогляданням обличчя Божого. Мир з вами на цій землі, якщо бачимо, що хтось приходить до нас звідти, повинні сприймати це в будь-якому разі лише через один спосіб їм допомогти. Через щиру молитву. А ми ж віддаємо на відкуп іншим цю молитву. Знаєте, при кожному храмі є декілька півчих, які однозначно погодяться на ваше прохання піти і почитати 17-ту кафизму, 118-й псалом, так звані непорочні, за усопших, почитати акафіз за єдину померлого, почитати чи напослідування за ваших померлих. Але при цьому всьому, як же важливо, коли поруч із тим, хто буде читати, знаходитесь ви, навіть якщо ви не знаєте, як правильно читати цю молитву. І за один вечір ви зрозумієте, як читати. І на наступний день самі зможете почитати за тих, кому ви були небайдужі, і хто для вас був небайдужий. Врешті-решт, я ж як священник неодноразово зустрічався з таким ставленням до цих жіночок, які читають по вечорам біля тіл ваших померлих. Коли цю жіночку саму залишають в домі, самі їдуть займатися різного роду побутовими справами, підготовкою трапези, підготовкою закупівлею вінків і так далі, і тому подібне. Вся оця в основному непотрібна і зовсім неважлива мішура, яка оточує погрібіння наших близьких. А людина, яка молиться, залишається одна в пустому домі. Повірте, в мене є безліч таких випадків, коли дзвонить до мене жіночка, каже: «Батюшка, ну ти поїхала, я і що? Мене закрили саму в домі біля тіла покійника. І я там сама». Так, звісно, мені було спокійно, затишно. Я молилася. Але було відчуття того, що я, мабуть, єдина, хто ще піклується і турбується про цього померлого. Ось в чому проблема індустрії смерті. Дуже багато різноманітних нашарувань, які покликані, здавалось би, полегшити життя близьким померлих, привели до того, що це життя не полегшене, а просто молитва виведена за межі спомину тих, хто ось буквально через декілька годин уже буде відданий землі. І ми будемо переживати, і в нашому серці буде печаль, і в нашому серці будуть осколки осуду самих себе за те, що ми не віддали людині всього того, що могли їй віддати. Церковна практика передбачає спільну молитву. Церковний сповн передбачає можливість нам всім разом зібратися на заупокійні служби і згадати того, хто був нам близький. У нас немає таких традицій, як були в старозавітному народі, коли, ховаючи усопшого, ми перед тим викрикуємо добрі справи. Ні. Але коли ми згадуємо тих, хто відійшов, ми в першу чергу згадуємо добрі справи Господа нашого. І згадуючи Його добрі справи, згадуючи того, хто проклав нам дорогу до вічності, ми і самі уповаємо на те, що ця вічність буде готована тим, кого ми зараз бачимо уже бездихане. Коли ми звершуємо за упокійні чини, ми співаємо прекрасних слів. Ми співаємо прекрасні молитослів, в яких постійно звучать слова про вічність, в яких не звучить слово про печаль. Ми співаємо про те, що віримо, що ось-ось і ти, Господи, упокоїш душу того, хто зараз лежить перед нами, або пам'ять, кого ми зараз згадуємо, чи в 9-му, чи в 40-му дні, чи в будь-якому дні спомину про цього померлого. Ця пам'ять зараз перейде у ту вічність, де не буде ні хвороб, так, ні печалі, ні будь-якого зітхання. Ось про що ми молимось. Коли ми ховаємо наших близьких, ми даємо їм в руки свічку. Не тому, що це красиво і це створює гарний антураж. Ні. Тому що ми переконані, що цей усопший зараз в цю хвилину молиться разом з нами. Ось чому свічка ставляється в руки усопшого. І ось чому свічка ставиться на підсвічник в день, коли ми молимося за наших усопших, коли просто звершуємо панахиду через деякий час після смерті. Тому що всі ці душі усопших мають також можливість взяти цю свічку з підсвічника і помолитися разом з нами. Це образи. Образи, якими ми надихаємося, і образи, які повинні змусити нас з вами не давати нікому іншому
просто так звершити за вас цю молитву. Ця молитва має бути молитвою об'єднавчою, молитвою спільною. І ось ми зараз сходимо в простір заупокійної суботи. Димитрівська заупокійна субота – це ще одна субота, яка в наших краях святкується як день особливого спомину померлих. І для нас з вами дуже важливо, щоб ми з вами не розмінялися на оці заочні служби, заочні спомини тих, хто був нам близький не заочно, хто був нам важливим на відстані протягнутої руки. Ось як ми маємо завершувати молитву за тих, кого любимо досі. Якщо ми любимо їх, то ця наша любов повинна виявляти себе у жертовній молитві, у виділенні найголовніше часу, який ви витратите на спільну молитву зі священником. Чи може бути молитва навіть священнику більш потрібна, аніж вам? Тим, хто любив, тим, хто переживав, тим, хто колись тримав за руки, тим, хто проводжав останній шлях, тим, хто молився і благословляв тих, хто відійшов. Ось в чому важлива здатність православних християнина. Ми можемо продовжувати свою любов аж за гроб. Ми можемо простягати оці наші стосунки і не розривати ці стосунки з нашого боку. Тому що з їхнього боку вони їх не розірвуть. І лише ми можемо тут сказати нашим усопшим «прощайте». Лише тут, лише зараз ми можемо сказати тим, хто потребує нашої молитви, до побачення. Ми перестаємо молитися за вас. Ми подали в церкву 40 уст, ми подали в церкву на літургійний спомин, а самі в церкві в цю мить не залишаємося. В цю хвилину ми покидаємо храм і йдемо займатися нашими звичайними буденними справами. В цей момент ми розписуємося в тому, що якраз ви нам і не потрібні. Я бажаю кожному із нас, дорогі брати і сестри, щоб ми не були байдужими, щоб ми не виявляли оту прохолодність душі до тих, кого ми з вами не просто любили, кого продовжуємо любити. Важко говорити із матір'ю, яка поховала сина. Важко говорити із татом, який дивиться у минуле, і звідти до нього лунає дитячий голос, якого він уже більше почути не може. Бо навіть не просто згадувати про тих, хто відійшов, будучи похилим у віці, кому вже було і 90, і 100, тому що ця любов не бачить віку. Ми любимо тих, хто проживав поруч із нами і виявляв до нас нашу свою любов. І для того, щоб перекрити оцю гіркоту печалі і розлуки, в Церкві Христовій є здатність, є можливість помолитися. Давайте не будемо нехтувати цією молитвою. Ця молитва звершена не для того, щоб поставити галочку. Ця молитва вписана у церковний простір не для того, щоб хтось сказав: «Батюшка, ми ж все правильно зробили», як часто до мене дзвонять. «Що нам, батюшка, зробити, щоб все було як положено?» Ніким і ніяк не положено. Треба зробити так, щоб ваша душа відчула, що ви проявили любов до тих, хто відійшов. Ось, що найголовніше, я хотів сказати, в цей заупокійний день. Саме тому, навіть прийшовши до храму, принісши свої продуктові приношення, згадавши про людину у молитві, написавши записку в вівтар чи на панахиду, не забувайте, ваша присутність і ваша молитва. Ваша молитва навіть за чужих, не обов'язково за тих, кого ви знаєте. А стоючи із тим, хто стоїть поруч із вами, помоліться і за його близьких. Скажіть: «Господи, помини і його близьких». А він згадає і ваших близьких. І от в такій спільній молитві ми, об'єднавшись, згадаємо всіх. Всіх тих, за кого нема кому молитися. Всіх тих, імена яких забуті і стерті з історії. Всіх тих, які простягають далі, аніж пра-пра-пра-пра. Всіх тих, хто так на небесах потребує нашої пам'яті. Нехай же Господь Бог дасть нам серце відкрите, серце щире, серце радісне, яке би покривало своєю любов'ю і своїм спомином всіх тих, хто так чекає на молитву. Нехай і наших усопших, і нас з вами береже Бог. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.